Фотографія як мистецтво – це широкий спектр бачення світу. Як користуватися фотоапаратом, знає гість, який прийшов сьогодні до нашої студії. Це Борис Крупнік, керівник фотостудії. І пан Борис не лише знає, а проводить і майстер-класи, і вчить людей різного віку, як же користуватися знімальною технікою, бо це насправді дуже важливо. Особливо, якщо ви придбали фотоапарат і не знаєте, з якого боку до нього підходити. Так, пан Борис, раді вас бачити в нашій студії. Добрий день. З приводу фото і фотографій, які зараз з'являються, є, звичайно, ексклюзивні варіанти, коли люди працюють творчо, професійно і живуть в тому направленні, працюють весь час, так? А є люди, які лише починають. Ось для новачка, що потрібно, на що треба звернути увагу і які помилки найчастіше трапляються? Ну, на мой взгляд, самый важный момент – это снимать то, что действительно хочется. Не то, что диктует конъюнктура или то, что считается востребованным, а, на мой взгляд, можно успешно развиваться, в том числе и в коммерческом отношении, только тогда, когда человек фотографирует то, что ему хочется. Ну, и для начала, наверное, нужно освоить технические настройки, и тогда можно будет реализовывать все свои творческие идеи. А что, от того, что людина не читает инструкцию, все беды, так? Ну, все может проблемы. Быть, не, ну, по крайней мере, да, есть такое правило, если у вас ничего не получается, прочтите, наконец, инструкцию. Это так, это жартует, звичайно же, техники різні, так, из разных жанров, завжди говорят про то, что вы, мабуть, что-то таки не додивились, не дочитали. Насправді, треба просто розуміти, с чем мы имеем справу. Если это, там, у нас есть уже предмет, на який мы звертаємо увагу, то треба розуміти, як він працює. На якій відстані, з яким світлом, який там об'єктив і так далі. Ну, тобто все треба розуміти. Да, тогда на съемке не будет неожиданностей и будет понятно, как получить результат, я считаю, что. Ну, є багато цифр насправді, і одразу їх в своїй голові вкласти – це дуже складно. Тобто деякі повинні бути, якщо. Тобто ось при таких умовах ми можемо розуміти, як отримати той знімок, який нам потрібен. Працювати в автоналаштуваннях, як ви вважаєте, це гірший, найгірший варіант? Ну, чи може бути? Если, на мой взгляд, если человек получает результат, и его этот результат устраивает, то человек молодец. Если человек хочет развиваться в фотографии и стать профессионалом, то, на мой взгляд, тогда нужно идти дальше. И на самом деле, есть много всяких разных технических настроек, но это не самый сложный, не самый долгий путь освоить их. Ну, по моему опыту, освоение технических настроек занимает месяц-два. Самый долгий путь – это когда фотограф… Но, опять же, на мой взгляд, успешные фотографы – это фотографы, которые не снимают что-нибудь. Когда снимают что-нибудь, что-нибудь и получается. Которые совершенно четко понимают, что они через фотографию выражают. То есть можно идти снимать портрет подруги, но лучше получится портрет подруги, если вы четко понимаете, что вы хотите через фотографию донести. Что сегодня она грустная, или что она успешный бизнесмен. Или что у нее прекрасное настроение. То есть, когда вы знаете, что вы хотите рассказать, вы через фотографию, через выразительные инструменты фотографии это рассказываете. И вот работа с выразительными инструментами фотографии, она может, можно в этом развиваться годы. Та це безкінечно, мені здається. Це взагалі немає завершення, тому що ти кожен раз розкриваєш нову людину, якщо це портрет, звичайно, ми зараз про портрет говоримо. І тут ще один момент. Знаєте, коли знімають, а людина все одно не така. Тобто ти знаєш, яка вона насправді. А вона то бізнесмен, то вона там якась інша, то спокійна, то весела, але не вона. Тобто ось тут досягти результату, щоб показати саме внутрішній зміст цієї людини, от мені здається, це ну, найскладніше завдання, яке взагалі може бути. І, на мій взгляд, найінтересніше при цьому. Чи вдавалося вам бачити людей і передавати саме те, що є всередині? Ну,
конечно, и удавалось, и были моменты, когда я на съемках получал не совсем то, что задумывал. Бывало и бывает по-всякому. Но, ну, на мой взгляд, чем дальше, чем больше я этим занимаюсь, чем дольше, тем мне все-таки проще двигаться в этом направлении. Вам подобається? Ви, коли вже бачите, що є те, що більш-менш схоже на те, що ви задумали, то ви отримуєте, мабуть, задоволення від процесу і розумієте, що не дарма. А якщо, наприклад, не вийшло, які можуть бути причини? Може, настрій поганий був у моделі чи у вас? Причин може бути много. Недостаточна підготовка, тобто не согласували з командою, наприклад, з візажистом або з парикмахером. Тобто візажиста була в голові своя картинка, у мене своя. І ми, якщо ми не зуміли договоритися, а есть способы, то на съемке может пойти что-то не так. А це модель... як? Ну, не знаю, що, намалювала не такі очі, чи як? Да, ну, макіяж теж буває совершенно різний. Так сказати, перемалюйте, будь ласка, не те. Да, но для того, чтобы визажист переделал макияж, он все равно должен понимать, в какую что сторону... Что ж вы хотели? Да, в какую сторону двигаться. Может быть это, может быть у модели было не то настроение, может быть я не нашел нужные ракурсы. Причин может быть много. При этом часто бывает так, что я съемкой не сильно доволен, а ну, команде, клиенту все окей, все подходит. Вы высокие планки ставите перед собою. Мені хочеться, да, отримати максимальний рівень качества. От, знаєте, коли кажуть про максимальний рівень якості, завжди думаєш, що ж має людина взагалі перед собі, що вона собі уявляє. Рівень якості, він, звичайно, повинен відповідати різним параметрам. Тобто це якісні знімки, ми розуміємо, що це, звичайно, професійний рівень, не любительський, але і професійний рівень також відрізняється один від одного. І тут зробити фотографію, наприклад, на якихось міжнародних стандартів, так, чи зробити фотографію, яка більш-менш буде середнього такого класу, але вона буде професійною. Тут треба теж розуміти, де ж та межа. От ви до чого схильні? На мій взгляд, самий головний оцінщик фотографії – це фотограф. І грань – це то, нравится лично мне или нет. На самом деле у каждого человека разный уровень насмотренности, разный уровень восприятия кадра. Ну, другими словами, разная эстетика. И эта эстетика с течением жизни меняется. Она зависит от того, какие картинки меня окружают, какое у меня воспитание, какое у меня зрение, какие картинки я видел в детстве. И если вот на этом уровне эстетика восприятия кадра меня устраивает, все хорошо. Если она устраивает и меня, и клиента, значит фотография красивая по всем параметрам. А если она нравится или не нравится кому-то другому, это уже дело вкуса других людей. На мой взгляд, вот уровень фотографии оценивается фотографом и тем, для кого она сделана. И вопрос, когда я решаю, состоялась съемка или нет, я решаю исключительно основываясь на своем вкусе. И считаю, что это правильно і нормально. Звичайно, так. А фотограф, а хто ж ще, крім вас, може зробити висновки про те, вдалося чи ні. Звичайно, так. Але часто так буває, коли фотограф собі уявляє, наприклад, ну, не знаю, там, роботу в сепії, наприклад. Так? Ну, візьмемо так. Так? Залишимо це там на такий остаточний варіант. А і тут йому подобається, йому це підходить. А там, наприклад, іншим людям, які бачили би її в обробці іншого характеру, вона буде подобатись більше в такому вигляді. А тут ви залишаєте за собою, чи можете перейти на думку інших людей? Однозначно за собою, поскольку я же все-таки хочу показати так, як я вижу. І якщо я показую так, як я вижу, то ко мне приходять клієнти з такою же естетикою, як у мене. А если у нас разное видение, то мы в итоге на коммерческой съемке какой-нибудь не состыкуемся, и оба будут недовольны. Поэтому, конечно же, на мой взгляд, фотограф должен показывать прежде всего так, как видит фотограф. Так, а для себе, для душі? Часто ви виїжджаєте, часто ви щось створюєте, те, що вам так подобається, що ви без того не можете жити? Да, у меня, наверное, большая часть съемок – это все-таки творческие, а не коммерческие.
Угу. І ці роботи вас потім надихають на те, щоб можна було робити в якісь інші жанри, можливо, так? Ви працюєте в якомусь одному жанрі, чи ви міксуєте? Ну, у мене два любимих жанра, в которых, скажем так, в которых я работаю коммерчески, это портрет и репортаж. Угу. Ми зараз бачимо ваші такі художні, настільки проникливі портрети у вас. І це якраз одна з, ну, в більшій степені, наверное, творчих зйомок. Це був комерційний проєкт, в плані, це був мастер-клас, але ми там творили можна так, на мастер-класах хотіли. Зробити да. Вже так, як вам хочеться, віддатись тому процесові, який був на зйомці. Чи готова модель до такого? Чи вона повністю з вами співзвучна? Бо дуже часто так трапляється, коли ви хочете від неї щось, а вона вам цього не дає. Ну, я на творческих съемках стараюсь работать с профессиональными моделями, ну, и часто очень оплачиваю модели работу. И, кроме того, мы, конечно же, перед съемкой согласовываем, я показываю, что я хочу снять, примеры. И если модели это близко, то мы договариваемся и двигаемся дальше. Если это коммерческая съемка, то те приемы, которые я отработал на творческих, я уже могу реализовывать на коммерческих, но опять же с клиентом я заранее согласовываю, я показываю примеры, клиент смотрит и понимает, готов он идти на такое или не готов. И, ну, я практически не встречал моментов, когда... Це подобається. Я вам скажу, що це дуже добре, це дуже гарно. Тому що такий художній стиль, він відпрацьований вже іншими засобами. Тобто тут не лише працюють якісь загальні стандартні умови, тут іще треба доробити, допрацювати роботу. І, мабуть, пост-робота більше займає часу, аніж просто ви прийшли і це зняли. Тобто у вас іще є художнє бачення. І ось тут ретуш і все решта, це, мабуть... Це робота команди. Більша частина, так, того, що вам доводиться робити. Біле тло, чорно-білі фотографії, ось такі яскраві, дуже-дуже вишукані знімки. Це десь ви побачили, чи бувають такі, що... Ну, там хочется лишь ваше зробити. Бачу. Есть и то, и другое, и есть снимки, которые я откровенно повторяю, и я на самом деле для процесса обучения не вижу ничего плохого в плагиате. То есть, когда начинается повторение, то в итоге, когда мы начинаем снимать, оказывается, что возникает много вопросов, а откуда здесь блик, а как реализовать вот это. И это все развивает. То есть повторение чужих работ, оно тоже развивает. Единственное, я считаю, что с моральной точки зрения обязательно, если это повторение чужих работ, если это отсылка к чужим работам, об этом нужно обязательно писать, указывать при публикации. И я это делаю. То есть, если я повторяю что-то, я пишу, что вот творческий заряд я получил у этого человека. Ви знаєте, так і художники виховують, коли змушують, навіть тоді, коли вони не хочуть писати роботи і повторювати роботи відомих митців. І це обов'язково, тому що інакше робота буде не зовсім плідною. Можна, звичайно, йти від себе і працювати над своїми помилками і відпрацьовувати. Це інший етап. Можна і так. Але кожен обирає для себе, мабуть, шлях, який йому ближчий, і той шлях, з яким він буде далі розвиватися як творча особистість. Дуже такі, дуже класні ідеї у вас. Тут стільки всього є, легкі роботи, невимушені, лінії такі чіткі. От завжди дивишся, і я навіть не знаю, чи чорно-білі краще, чи на білому, чи в кольорові. Які? В кожній роботі щось є таке особливе. Вкладена душа, вкладено креативність і... Справді, можна навіть в таких вітражах побачити щось таке, дякую, що може бути для вас чимось таким. Чи часто ви подорожуєте? Де набираєтесь того всього? На самом деле, путешествую не часто, но мало. І в основному просто це Pinterest, це інтернет, це... Вам ніколи. Ви працюєте тут на місці, так? Наверное, да. Ну,
все набираєте, шукаєте щось. Чи є такі зараз вже задумки, з якими треба було би попрацювати, і вам би хотілося, але для цього, можливо, не вистачає техніки, чи не вистачає вільного часу? Що зараз у вас? Ну, ідей много. Ближайшая идея, я хочу снять музыканта с флейтой в свете витрин. И, ну, то есть я вот как раз сегодня начал готовить эту съемку, написал человеку, которого я хочу сфотографировать. В основном, ну, на самом деле, ресурсы есть. Всего треба хватает. Тільки брати себе в руки, да. І йти працювати, знайти час, да. Для я вот как раз недавно решил для себя, что я хочу поехать поснимать на улицах Берлина, и когда я стал узнавать, насколько, ну, оказалось, что это, во-первых, по стоимости это примерно равно бюджету тех съемок, которые я провожу в Дніпрі. То есть это все доступно, весь мир доступен. Ось так. Бачите, як добре. Якщо людина починає працювати в тому направленні, яке їй близьке, вона бачить, що немає таки ніяких розмежувань. Можна їхати, можна робити, можна йти вперед і все. І ставиться, двері відкриті для вас. Да, зелене да. Світло скрізь. Так, треба лише захотіти і мати велике бажання, мати силу, аби все це потягнути. Так? Согласен. Тому що маленьке щось робиш, потім з'являється більше, а ти вже його не помічаєш, як велике. Воно для тебе вже стає маленьким, тому що ти зробив багато вже кроків. І так люди розвиваються. Вам хочеться побажати великого успіху. Дякую. Справді, чудові фотографії, чудові роботи. Просто насолоджуєшся, дивишся і радієш, око отримує таке задоволення від побаченого. Такі естетичні, дуже естетичні роботи. Таких робіт зараз не так багато, і люди якось поглинаються, може, комерційною роботою, може, ще чимось. І мало залишається для творчості, а тут якраз все є, тому дякую. Так, залишайте це все, не втрачайте ні в якому разі, нехай воно буде більшим, кращим, і нехай кожне місто в цьому світі буде вам доступним, щоб ви могли зробити там свої майстер-класи, поїхати, познімати і отримати і задоволення, естетику, ну і врешті-решт знімки, якими всі ми будемо захоплюватись, дивитись і радіти. Тож дякую. Всім вам бажаємо теж творчих реалізацій, нехай все буде добре, і зустрічаємося наступного разу. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.